Вітаю! В ефірі нашого телеканалу програма «На межі». У студії для вас працює Вікторія Спринчак. Розпочинаємо. Земля у власності чужинців. З такою проблемою зіткнулися селяни Новоушицького та Кам'янець-Подільського районів. Люди кажуть, місцеві чорноземи були роздані невідомим, котрі навіть не проживають на території Хмельниччини. Шукати правди вони приїхали до обласного центру у кабінеті чиновників. Чи допомогли там селянам, знають наші журналісти. Жителі сіл Новоушицького та Кам'янець-Подільського районів не вперше знаходяться в стінах Хмельницької обласної державної адміністрації. Цього разу люди прийшли, аби почути відповіді на запитання, хто та яким чином привласнив земельні ділянки, які мали належати мешканцям села. З невідомих причин чорнозем, який раніше належав радгоспу, роздали чужинцям. Останні взагалі не мають відношення до Гораївки. Більше того, вони не проживають і у Хмельницькій області. Нам обіцяли, що все розберуться, що наложений арешт уже на землю, все чисто. Ми поїхали, 135 людей оформили чужих на нашій землі. Взагалі з інших областей. Да. На колегії селян таки не почули. Думку людей вислуховував антирейдерський штаб. Прошу тих, хто задіяний у розгляді питання, максимально інформувати людей про те, як іде розслідування. Після багатьох звернень земельним резонансом почало займатися головне управління поліції краю. Тут кажуть, справа на контролі, бо ведеться розслідування. Зараз вилучається документація та готується експертиза документів. Ми завершуємо вилучення оригіналів тих документів, які мали б стати підставою для видачі наказів про розподіл землі, а також проводиться вилучення ще інших документацій. Ми, коли будемо мати на руках вже усю отриману оригінали документів, проведемо їх дослідження, відповідні експертизи, і вже за результатами слідчих дій, висновки експертиз, будемо робити вже свої заключення щодо наявності складу злочину в діях посадових осіб, які були задіяні в цій ситуації, в цій події. Люди ж переконують, справу затягують навмисно, а таким чином їхні землі вже перепродають третім особам. За інформацією місцевих жителів, десятками гектарів землі володіють тільки дві невідомих людини. Четвертий раз я приходжу і за ці особи говорю. І в них по два гектара, майже коло 200 гектарів у них тако, по два. От є карта, можете сфотографувати, і у мене є відповідь від Держземгеокадастру, який я робила по кадастрових номерах. Давидюк Зіновій. Інформація відсутня, знову, Зіновій Давидюк. Якщо людина лише має право 2 гектари отримати, а це отримали повністю, подивіться. Чиновники та правоохоронці пообіцяли кинути всі сили та розібратися у земельній справі. Натомість люди переконані, це не останній візит у кабінети високопосадовців. Уже майже рік в Україні діє закон, що спрощує процедуру оформлення спадщини. Найближчі родичі тепер не сплачують 5% податок та 1000 гривень за оцінку майна. Платити треба тільки за виготовлення необхідної документації та послуги нотаріуса. А це в рази дешевше, ніж до ухвалення законопроекту. Утім, виявляється, що скористатися цим правом можуть далеко не в кожному населеному пункті. Чому закон працює не для всіх, з'ясовувала наша знімальна група. Цей будинок подружжя Дармограїв будувало впродовж довгих років спільного життя. Власником родинної оселі юридично став чоловік пані Галини. У той час він працював у колгоспі, а вона поралася по господарству. Право власності, згідно з тодішньою процедурою, отримав саме він, як робітник. Рік тому Дармограїв настигло лихо, голова сім'ї помер. Нині ж пані Галина разом із донькою намагаються переоформити хатину. Ну, от все життя жили з чоловіком, строїли все, тепер треба переоформляти. Чоловік помер рік назад, тепер треба переоформляти на себе. Це коштує багато грошей, треба час і гроші. Коштів на оформлення спадщини у жінки бракує, сама пенсіонерка і виховує доньку-інваліда. Півроку тому пані Галина вже розпочала відповідну процедуру, от тільки нестача гривень постійно гальмує процес. З чого я почала? Написала заяву, от вони мені дали витяги, то я вже от поплатила за технічний паспорт. Зробила, перевела і витяг на землю.
витяг на землю цей пай. Зараз в мене пішло десь 2,5 поки що. А ще скільки буде, коли будуть гроші, тоді буду оформляти. Формально ця процедура вже не вартує захмарних сум. Майже рік в Україні діє закон, що значно спрощує процес оформлення спадщини. В зв'язку з змінами в 2017 році до податкового кодексу спадкоємці другої черги звільнені від сплати податків, які складають 5% і 1,5% військовий збір. Утім, працює цей спрощений механізм радше на папері. Принаймні, поки що. Оформлювати спадщину на місцях згідно з законом має відповідний фахівець, який пройшов курс навчання при Міністерстві юстиції. А таких у селах знайти непросто, тоді процедура проходить за старою схемою. У Росошанській ОТГ, де мешкає Галина Дармограй, такого спеціаліста зараз немає. Зараз це питання вивчено і ми плануємо кошти на 2018 рік, беремо фахівця і повністю всі реєстраційні дії будемо проводити вже себе на місці. Причому шукатимуть фахівця вже досвідченого, каже Василь Дячок. Це для того, аби не витрачати часу на його навчання у Києві. Та головне, щоб закон, який де-юре діє вже майже рік, запрацював на місцях, а спадкоємці не сплачували величезні суми за те, що і так по праву належить їм. Процедура на сьогоднішній день дає змогу сплатити виключно за оформлення спадщини і оформлення нового свідоцтва. Сума приблизно 480 гривень і послуги державного нотаріуса, які становлять від 900 до 1200 гривень. Загалом всі платежі будуть становити близько 1500 гривень, а не десятки тисяч, так як це було раніше. Законотворець прописав формулу оформлення спадщини, а далі справа вже за територіальними громадами, якнайшвидше запустити механізм у дію. Їх не лякають штрафи та вилучення прав. Усе більше хмельничан не гребують оковитою перед тим, як сісти за кермо. Лише за минулий тиждень правоохоронці упіймали 20 п'яних водіїв. Один з кермувальників задрімав при їзді, інший свідчив на підпитку, а третій взагалі влаштував втечу від поліціянтів. Про це докладніше у нашому сюжеті. Хильнути та їхати – майже традиція. Останнім часом все більше хмельничан не гребують оковитою перед кермуванням. Так лишень за минулий тиждень патрульні Хмельницького упіймали 20 п'яних водіїв. На території міста Хмельницького помітно збільшення кількості керування транспортним засобом водіями в стані алкогольного сп'яніння, а також збільшення кількості саме ДТП в результаті того, що один з водіїв перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Один з кермувальників, звісно, не від втоми, задрімав при їзді та злетів у кювет. На лінії 102 надійшов виклик, що на вулиці Вінницька автомобіль Volkswagen потрапив в ДТП, а саме здійснив з'їзд у кувейт та застряв. Патрульні, прибувши на місце події, встановили водія даного транспортного засобу та помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Під час спілкування водій пояснив патрульним, що керувавши транспортним засобом, він заснув та здійснив наїзд з'їзд саме у кувейт. А ось на західноокружній водій за кермом не пив, натомість накурився коноплі. Пізніше це чудозілля і знайшли у його авто. Аби вилучити знайдене, копи запросили свідка. А ось вже той, як виявилося, потім кермував на підпитку. Перевіривши документи, патрульні встановили, що даний водій позбавлений права керування, адже вже протягом року був зупинений патрульними та притягнутий судом до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 «Керування автомобілем в нетверезому стані». Отже, патрульні склали на даного водія частину 2 статті 130 та направили матеріали до суду. Також у даного водія було помічене посвідчення водія, яке взагалі було вилучено судом і містило ознаки підробки. Не було спокійно і у мікрорайоні Лезнево. Водій вміст алкоголю у крові котрого у 6 разів перевищував норму, влаштував справжнісіньку втечу від копів. За чверть години горе-кермувальник вештався вулицями міста. І це при тому, що у салоні BMW X1 перебувала ще й пасажирка. Патрульні помітили автомобіль BMW X1, який грубо порушував правила дорожнього руху та не зупинявся на їхню вимогу зупинки. Близько 15 хвилин патрульні переслідували даний автомобіль по мікрорайону Лезнево та намагалися його зупинити. В результаті декількох невдалих спроб зупинки автомобіль все ж таки вдалося зупинити після того, як він заднім ходом, тікаючи від патрульних, здійснив ДТП, наїхавши на електроопору.
Водій поводив себе досить неадекватно та мав ознаки алкогольного сп'яніння. За зухвалість на дорозі водій отримав подарунок – 4 адмінматеріали. На водія склали 4 адміністративні матеріали за керування на підпитку, за те, що водія не було посвідчення водія, за ДТП без потерпілих, а також за те, що він не виконував вимогу про зупинку. Хоча на гори водія і склали 4 адмінматеріали, та ось що отримав він по заслузі, питання відкрите. Добре, що у цьому випадку усе обійшлося. Насправді ж наслідки могли бути непоправними. У Хмельницькій маршрутці жінка зламала хребет. Сталося це, коли водій громадського транспорту різко загальмував. Як наслідок, пасажирка упала та сильно травмувалася. 32-річну хмельничанку доправили у міську лікарню, де у неї діагностували перелом 12-го грудного хребця. У Хмельницькому правоохоронці затримали торговця зіллям. На гарячому 51-річного хмельничанина узяли у власній домівці. Саме там підприємливий чоловік організував справжнісінький наркопритон. Про це докладніше у нашому сюжеті. Поліція! Таких непроханих гостей нещодавно зустрічав 51-річний хмельничанин. Попередньо на службу 102 надійшов виклик, що у приватному будинку на вулиці Грушевського, саме там мешкає чоловік, вчинили кримінал. На службу 102 надійшло повідомлення про кримінальний злочин, що стався на вулиці Грушевського у одному із будинків. Прибувши на місце події, патрульні постукали до помешкання. Невдовзі двері відчинив 51-річний місцевий мешканець. Чоловік помітно нервував, та й не дивно, адже, як виявилося, у власній домівці підприємливий хмельничанин організував справжнісінький наркопритон. Під час візуального огляду патрульні помітили у скляних тарах подрібнені речовини зеленого кольору невідомого походження. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу, яка наразі встановить походження невідомих речовин та причетність чоловіка до вчинення правопорушення. Наразі слідство триває. Якщо ж вину доведуть, то чоловікові загрожує до 8 років за ґратами. Кодова назва «Мігрант». В області долучилися до проведення загальноукраїнської спецоперації. З 16 жовтня працівники міграційної служби спільно з іншими силовими структурами активно зайнялися роботою у напрямку профілактики злочинів, пов'язаних із порушенням міграційного законодавства. Окрім роботи у превентивному напрямку, міграційники працюють і у звичному режимі, виявляючи та караючи іноземців, котрі незаконно перебувають на території України, а серйозних порушників навіть депортують. Це Шепетівська виправна колонія номер 98, а це громадянин Молдови. Чоловік буквально кілька хвилин тому звільнився з тюрми і зразу ж потрапив до рук міграційників та поліції. Спільними зусиллями його затримали. Кажуть, він незаконно перебуває на території України. Зазначений іноземець відбував покарання в місцях позбавлення волі, неодноразово був засуджений. На момент скоєння злочину теж незаконно знаходився на території України. Тому було подано позов до Шепетівського міськрайону суду щодо примусового видворення. Шепетівський міськрайонний суд задовольнив наш позов в повному обсязі. Відносно конкретного іноземця винесено постанову щодо видворення за межі України, тобто примусового переміщення за кордон. Під руки мігранта поза законом супроводжують поліцейські. Супроводжуємо на границю, де передаємо вже працівникам служби прикордонної служби. І в подальшому вони вже ними займаються щодо їхньої депортації на їхнє місце проживання. Випадків видворення, на щастя, в краї трапляється не так багато. Від початку року примусово на батьківщину з області відправили лише 5 осіб. Без допомоги копів відправили набагато більше мігрантів. З початку року управлінням Державної міграційної служби України Хмельницької області було виявлено 157 іноземців, нелегальних мігрантів. Відносно 152 прийнято рішення про примусове повернення. Відносно 5 прийнято рішення про примусове видворення з території України. Всі вони виконані. Бойові прапори та набої з фронту. На Дунаєвеччині відкрили музей АТО. Більшість експонатів у навчальний заклад віддав поранений захисник Федір Пронак. Подивитись на інсталяцію приїжджають з усієї України. Бачила експонати, що привезли прямо з війни, і наша знімальна група.
Сотні набоїв, саморобний кулемет та бойові прапори в коридорі навчального закладу села Підлісний Мукарі віднедавна з'явилися справжні барикади та стяги з найзапекліших боїв. Ініціатором створення музею став захисник, що пройшов пекло війни – Федір Пронак. Чоловік спочатку стояв на Майдані, згодом захищав рідну землю на сході країни. Почалась війна, я ті всі експонати, які зібрав на Майдані, віддав в Київ музей і поїхав на війну. Добровольчий батальйон «Золоті ворота», наш бойовий прапор, потім перейменований в полк Київ. Я музей взагалі любив з дитинства, і коли я вже був на війні, на кожну ротацію я приїжджав, я звозив експонати. В музеї зберігається навіть форма, у якій поранили Федора Пронака. Тут у стінах навчального закладу небайдужі створили маленький осередок вже новітньої історії. Ну тут 90% я привіз з фронту, а так і хлопці да, трошки допомагали. Оцей пулемет ДШК, що ззаді мене, то я взагалі лично сам варив, красив. Є такий у нас місцевий токар, який поміг мені витащити ствол. І зробили дітям цікаво. Ну. Приїздять подивитися на воєнні раритети школярі з інших навчальних закладів та навіть столиці. Вхід до музею безкоштовний, тож на оглядини подекуди моторошних експонатів Дунаєвеччина запрошує усіх бажаючих. Ну а на цьому я прощаюся із вами. Побачимось рівно за тиждень на нашому телеканалі. Бережіть себе. На все добре.